Всім привіт! Привіт! Знаходимось на чудовому столочку. Сьогодні в планах половити карасика і коробчука. Зварили кашки. Ось такої, це для пружини більше, на карасика. І гороха. Також є нут. Це для насадки. Зараз закормимо місце тут для поплавка і бокового кивка. А по праву сторону закину 3 закидушки. Ось такі. З кивочком. 2 в нас буде закидушки. Тут стоїть попапчик. Ось такий 8-го номеру. А одна закидушка тут уже з більшим гачком. Там поставимо нут. Ось такий. Це вже, так сказати, на нормальну таку велику рибу. Ніколи раніше на нього не ловив. Напишіть, як у вас він працює по коропу. Гарно тут. Ми ще тільки ранньою весною тут були. Ну що, закормимо основну точку і ще буде декілька допоміжних. Тут у нас основна буде коло тих корчів. Так, горошок є, тепер каша. Каша в нас дасть швидкий сигнал, що їжа тут. Горох нас утримує крупну рибу на точці. Так, є. Оце місце прикормив тут. Далі буде одна точка трохи лівіше. Пройшли добряче такі дожді. Болото таке добре. Персиковий садочок. Ось тут є така вимостка. В прошлому році я на цьому місці коробчука тут піймав. Тут і закормимо. Так, ще одна точка у нас буде ось тут. І жменю таку сипухи. Ось так у нас виглядає нут на волосяній оснастці. Немаленька така, скажу, горошинка. Пружинка у нас іде ковзаюча оснастка. Саму найменшу покльовку ми будемо бачити і чути. До речі, рибалимо ми на саморобній каші і на саморобній снасті. Кому цікаво, все буде в описі. І рецепт, як зробити і де можна дістати вже готові такі оснастки. Кому цікаво, як бокові кивки, на які будемо рибалити, і закидушки з кивком. Ось таким. В попередню рибалку рецепт пшоном добре сподобався коробчуку. На одному із ставочків вирішили перевірити, як на цьому ставку буде коропець реагувати. Але рецепт трохи вдосконалив, додавши льону. І зараз ще одну махінацію зробимо. Розчинний ПВА пакет. Горошок обсипаємо смажені макухи, щоб забрати лишню вологу. І забиваємо в цей пакетик.
прив'язуємо до кормушки. Гачок з нутом запихаю в пакетик. Ти на горох чи на кукурудзу? На горошок. А я на кукурудзу спробую. Ні, якщо мене не буде клювати на кукурудзу чи на горох, я до тебе на кукурудзу перейду. Добре. Так, я біля тебе теж закину, тільки правіше. Там, де в мене коропець в прошлому році зійшов. Ну як зійшов, він взагалі-то обірвав все зразу. Їли вже першого карася на мою утку. На кукурудзу, так? Угу. Це ми поплавочку закидали, закинули на кукурузку. Так що Юля став кукурузку? Так, да, наверное. Шо, ого? Карась клюнув? У мене цей, гиляка клюнула. Який карась, це коробчук. Да, Юля. Дійсно, диви, на кукурудзу. На отий гачок великий. Подивіться, на який гачок, який короб. Аж очки такі перелякані. Так, якщо на такий підійшов? Значить, прийде великий. І маленький. Угу. Значить, є тут короб? Зараз поки мелочь підійшла. Є. Клас. Махенький. Ну я тебе зараз відпустю. Ва. Красота. Є. Ого, ого, ого. Юлі, що так клюнуло? Що, то саме. Мелкий короб. Так, тільки той раз вже не зіркає. Та давай його сюди. Ну що ти? Стоп, що це було? Юля, в мене клює на закидушку. Диви. Тільки ж закинув, перекидав закидушки. Юлі на кукурузку клюнув. Диви, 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 диви. Бачили? Так, коробчика відпускаємо, то не та риба. Диви, над нами це літає, ти шукаєш, добре, диви, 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 красиво. Диви. Дивіться, як загинає. Юля мені каже, що там якийсь кобець літає. А тут дивіться, як кивочок працює. Так, тут я поставив кукурузку. Жив за експерименту поставити і відразу, зразу і поклюк. Зараз побачимо, що там клюнуло. Там навіть каша не спіла розмитися. Хвилин 5, як закинув.
Капець, корні завів. О, вийшов. Оба. Подиви, які карасі клюють. На кукурузу. Бачу, коло берега не хочуть клювати. Дивіться, каша на місці. Цілесенька. А я на волосі поставив дві кукурузки. Ось такий карасик клюнув. На дві кукурузки. Одна злетіла. Зараз поставимо. Три поставимо, щоб карась не клював. Бачите, на цьому ставку кукурузу йому подавай. Що карасю, що коропу. На гороха не хоче. Щось мормишку піднімало. Один раз підняло і пустило. Я думаю, що це грається постійно кукурузу. Дзип-дзип-дзип і пускає, дзип-дзип-дзип і пускає. Нарешті я того спіймав, хто це так робить. Я думаю, не карась, не карась, короб, не короб. Він впав. Коротше, це рак. Раки. Йоханий бабай. Я думаю, що це таке? От воно що. Ну і хто із вас? Та не треба? Є тут? Карасик. Ого, дивіться, карасик слоненький. Бачив? Як же він довго зі мною грався? О. Ти не повіриш, я поняв, що там дзибуло у нас на мостику. Я так довго грався. Рак. Я тільки що рака на мормишку спіймав. Представ собі. А у мене тут коропець красивий зійшов на поплавок. На поплавок? Да. Що, на кукурузу? Да. Да. Давай, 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 давай. Держи, держи, держи. Угу. Йо, Юльки, дочекалась. Дочекалась. Давай. Не давай йому гляки зайти. Я його тільки що звідти виморила. Ой, мама дорогая. Бачите, це другий закорм. Ото що я горохом. Він дав результат. Все. Хапнув, да, хапнув воздуху. Дочекались ми свого трофея. Юлька. Є. Ну як трофей. До цього водомі такі перші. Юля. Будка. Та й що? Ось такий красень. Ну що, Паша, з грибочками сядь буде? Так, з грибочками. Гарний, гарний. Красавчик.
Це такий вже забирательний. А мормишка, диви, аж просікла, аж виліз, бачиш? Конечно. Ну, він би не зійшов, подивіться, як клюнуло. Мормишка повністю в роті і вилізла майже через ноздрю. Одна кукурузенька, і ти знаєш таке, то на коліна з одної сторони, то з другої сторони загнута. Угу. Красавчик. Ось мормишечка. Ну як мормишечка. Да. Ну це на мосних коропів. Вона не розігнеться на будь-якому коропі, думаю. Ну я пробував гирю 25 кг піднімати, то гачок не розігнувся. Угу, зачепився плавце плавником. Ага. Є. Раз. Молода сілька. Ти дочекалася. Це за підушка. Угу. Воно не натягло. Да, на середню зараз тільки що натягнуло. Ну так. Да. Так, да, є. Щось є. Я недалеко кидав під берегом, бо практично. А воно щось під гляки пішло. Така апаратура ваша була. Яка апаратура? Камери? Та й камери. А, це я сам роблю. Камери само собою. Закидушки? Закидушки, так. Да. Закидушки це нещодавно такі придумав з кивочками. Так. Це право є. Це не клює, це він карасик завів за ту. Да, і запутав. Є карасик невеличкий або коробчук. Угу. Це хорошо ловить, коли щось клює. Це точно. Да, сьогодні. Все, відчепився. Карась, да? Да, карась. Сьогодні на закидушки тільки карась. Тож сход? Ага. А в тебе що було? Кукурузка. А що, що, коворок, мабуть? Ну що воно тут клювало, я не знаю. Тут пусто. Раніше пічну рибу сюди не пускали. На закидушку я повнюю ще. Ого. Я все одно довольна, що хоч тут риба є, буде риба. Да. Можна сюди все-таки їздити. Маленький. Да, маленький, але цікаво. Дивіться, на дві кукурузки. На велику мормишку. Підростай, зустрінемось через декілька років. Клас. Ну що, дивимося на шолов? Давай, бо я вже ухляла. У мене вже руки кажуть. Да, боковий кивок він такий. Але все рівно, це вудка легенька. Це не ну, то, що... Да, просто я її на всю длину і тримаю далі катушки. Ну да. Так. Ось такий улов у нас сьогодні. Чотири карасики і коропець. Бос сьогоднішньої риболовлі. Ой, Іля кашку викидує. Викидує? А що? Тут приходить рибка кухня. Тут треба буде кукурузку Іля зварити. Попробувати чисто кукурузу замість гороха. Знаєш, тут коропець полюбляє кукурузу. Але ж все рівно, диви, каша зібрала коропа на точку. Мілкого коропа я вам навіть передати не можу. Було покльовок, просто море. Дуже багато. До речі, кому треба ось такі в зборі закидушки з кивочком? Чи боковий кивочок? Посилання залишу в описі. Є карась, так? Ну, карасика небагато. Бачиш, чисто. За день 4 карася. А я сидів позавчора, то... Тому то 8 карасів,
За день? Які? А? За день? А короб? Ні, я в 2 часа прийшов. І отакі лише один за годину. А, то ужас, ми скільки повідпускали? Це раз за разом. І кукурузу. Це і на кукурузу, так? Да? Все на кукурузу. Навіть раки на кукурузу клювали. Наварене? Ні, солодку. Ага. А горох мовчить. На перловку. А на горох ми теж пробували. А вчора... А на перловку, кстати, взяв короб. Зійшов у Юлі, завев туди і зійшов. Якщо відео сподобалось, підтримайте вподобайкою. Дякую за перегляд. Всім пока. Пока.